Своя хата, своя правда. Дедалі популярнішими, але від того, на жаль, не дешевшими стають серед українців приватні будинки. Переваг такого житла порівняно з квартирами у висотках годі і злічити, якщо будинок якісно збудований і недалеко від міста, аби була земля. Насамперед потрібен проект. Можна купити готовий. Ціна такого варіюватиметься від 5 до 10 доларів за квадратний метр загальної площі. Якщо маєте особливі побажання до майбутньої оселі, доведеться замовляти проект в архітектора. Ціна зростає від 10 до 50 доларів за метр. Навесні будматеріали дорожчають, тому купувати треба восени. І з чого будувати хату, обирати вам. Ціни і якість матеріалів відрізняються разюче. Найдешевша цегла від 1200 гривень за 1000 штук, найдорожча – 2,5 тисячі гривень. Лицьова цегла – від 3,5 до 4,5 гривень за одну штуку. Коли вже є і земля, і матеріали, часто проблема знайти добросовісних будівельників, які б залили міцний бетон і нічого не поцупили. Якщо самі відчуваєте в собі талант і сили будувати, це значно здешевить ваше майбутнє житло. Якщо ж будинок невеликий, збудований економно і власноруч, то для початку треба буде викласти близько 30 тисяч доларів. Коли знайшли цю суму, решта витрат будуть не такими болючими для гаманця.